Раз, всім привіт. Це Юрик Якубов з гурту Алкоголь Укулеле. І ми вирішили трошки поділитись процесом того, як записувався останній трек. Просто тому, що ми не встигаємо записувати і викладати так багато всього, щоб наші збори їхали як нам би хотілося. І фактично ця розмова вона буде про те, як Алкоголь Укулеле пише і записує пісні протягом останніх 2,5 років, поки всі в різних містах, часто без доступу до студії. Тому зараз одразу маю сказати, що нічого сверхспецифічного тут не буде. Тут буде просто розмова про те, як лоу-фай гурт, який сильно не тягнеться за фірмовим саундом, навіть в умовах меншої концентрації русні над головою, записує свої пісні. Мова піде про останній трек «Горішні». Оцей, я зараз вставлю якийсь лінк, напевно, на нього десь в кутку екрана. І, очевидно, його варто переслухати перед тим, як дивитись далі, просто щоб розуміти різницю в звучанні фінального результату і от того, що зараз з'явиться в відео. Так що це все майстерня, проби, нечищений звук, дуже багато помилок в темпі, в ритмі, в нотах і дуже багато всього, що ми намагаємося якось викоренити, але потім випиваємо і забиваємо. Ця пісня взагалі починалася з 2 скріншотів, які ви зараз бачите на екрані. Тетяна прислала мені текст. Я походив півгодинки, покурив, сів записати маленьку демку, щоб якось її верифікувати об авторку. І, власне, отримавши згоду, ми почали писати черновий чистовик цієї пісні. От як це звучало з гітарою, голосом і більше нічого. Зазвичай в будь-якій пісні цих стартових треків не лишається, вони тільки для того, щоб розіслати всім базу, зорієнтувати по гармонії, по структурі пісні. На горищі ледь чути миші, гризуть горіхи і тоторішні, а я вже спорядив наплічник в місця колишні, стали комишні. Ей, за байраком байрак, за Магдаком. І коли вже відбувається ця історія, час вимкнути нахуй голос і придумати якісь милі укулеле в бекграунд, які більш-менш зададуть тон акомпанементу. Іноді, оскільки я всі 30 років досить хуйово граю, я читерю і пишу 3 треки, які потім склею в один, що скривать, але тут ніби все по правді зіграно ручками. З укулеле буде так. Окремо зазначу, що ми пишемося переважно бозна на що, на зубні щітки, на коробки від патронів, в кого що є. Я і Тетяна, наприклад, використовуємо такі маленькі Самсони. Вони зроблені для подкастерів, але непогано виконують свою функцію і дуже-дуже добре годяться для нашого лоу-фаю. Повернемось до пісні. Тепер варто писати тазобасисту окремо. Тазобас у нас пишеться в основному ніяк. Це дуже дивний інструмент, який не має якогось вираженого тону, але ми в записах використовуємо звичайний контрабас. Це дуже працює. Алічек дуже виконавчий басист, тому ввечері отримує трек і вранці надсилає трек басу, який ми вставляємо, щоб тазобас не звучав як дупа слона. І трошки підруюючи гучність, тут навіть не йде ще про обробку, про панораму мова, ми маємо отакий результат.
Становиться ясно, що в акомпанементі на другій частині куплета якось пустувато, тому записуємо ще залізну укулелі з тремоло, щоб на бекграунді щось таке порхалося про мирне життя. Але комишні, ей, за байраком байрак, за Магадаком Магадак, а це пам'ятник свині. З першим куплетом поки все, тому нагадую, що ми зібралися тут не в останню чергу, щоб зібралися гроші на пікап для НГУ, для Спартана. І під описом цього відео є лінк на те, щоб вкинути свою гривню. І дивитись, що далі. В другому куплеті хочеться якогось розвитку подій, пожару на Курщині, і я приймаю для себе важке рішення записати піанінку. Треба сказати, що з клавішами у мене так і не вийшло подружитись, тому зі сльозами на очах я намагаюсь добитись якоїсь їбанутості, і ось що виходить, якщо без всього іншого. А отак воно лягає в загальний стрій. Тут на другому куплеті вже підключено укулеле Тетяни, її ж вокал, і завдяки цьому необхідний розвиток вважаємо обозначеним, і Курську область благополучно згорілою нахуй. На жаль, метафорично. Човні, десь все вище живе Всевишній, у садочку збирає вишні, у диканці або в опішні, чи в тих плавнях, що горішні. Гей, за туманом туман, за лиманом лиман, і очі твої сумні. Хай полетить моя стріла, понесе ворскла в підозрілому човні. Тут ми підходимо до драматичного моменту, коли треба зіграти соло, а всі вже пойобані, ні в кого нема сил, але зрештою харківська частина, в частності Кирило Гончар і локальна губна гармошка Демарко. Ми перепробували вибачити скільки треків, щоб нарешті зробити з них потрібний серпантин. Ми взагалі не дуже стісняємося писати таким чином. Ми записуємо 40 доріжок, нарізаємо щось більш-менш цікаве, а потім вже вчимося грати це не без скрипу наживо, щоб використовувати на концертах. Ще менше ми такого стісняємося у 2024 році, будемо чесні. І ось таке соло. Коли виповзаєш з соло на третій куплет, спочатку хочеться трошки видохнути, тому повертаємо на першу частину куплета той самий набір, що був в першому, а от далі треба якесь всрати кишенькове ларго, щоб все прям впакувалося в компактну композицію. Тому зазвичай на цьому місці я одразу кричу: давайте приведемо оркестр. Бажано великий симфонічний, але оскільки оркестра нема, то як мінімум я пишу нашим друзям, які періодично пишуть нам беки, і прошу записати голоси для хора. А сам тим часом ударами в груди імітую великий барабан і обробкою добиваюся, щоб це було схоже на, там, не знаю, оркестрові літаври. Щоб востаннє глянуть у вічі, гей, за дорогою далі глибока вода. За що це все мені? Та поки це не кінець, хай несе донець в підозрілому човні. В
кінці цього шматочку відео добре видно, скільки доріжок вже у нас є в цьому треку, але на цьому моменті починає казатись, що все це трошки відгонить якимись Тетяною і Сергієм Нікітіними, прості господі. І ми вирішуємо трошки поламати вальс і записати поламану перкусію трошки іншим манером. Оскільки ми все-таки алкоголь укулеле, то в перкусії беруть участь дерев'яна коробочка, складний ніж, запальничка, моя щітка для бороди, термос, в який падає чайна ложка, жестянка від льодяників з дрібними грошима і каструля з противнем. Ось воно окремо звучить. І лишилося виключити оце вальцове умцаца з гітари і укулеле з перших доріжок, і буде майже похоже на правду. Вальс поламаний, миніт. Разом з перкусією виходить отакий фрагмент. Горищі ледь чути миші, гризуть горіхи тоторішні, а я вже спорядив на плічник місця колишні, страви комишні. Ей, за байраком байрак, за Магдаком Магдак, а це пам'ятник свині. Після цього нам стало місцями скучно в другому куплеті, але, як було сказано вище, ми все-таки алкоголь укулеле, тому відкриваємо пляшку віскі і по мірі випивання записуємо різні ноти, які получаються, коли ти додуєш. І потім ми нарізаємо отаке скерцо. Окремо воно звучить трошки тупо, але добре лягає в мікс. Дивимось, як воно накладається. В принципі, залишаємося довольні. Горішні, ей, за туман, заливав ливан, і очі твої суми. Ей, полетить моя стріла, понесе горсну. Єдине, що тепер смущає на етапі накоплення, це трошки неадекватний в контексті піанінки, перкусії і пляшки від віскі вокал. Дуже високий резонатор, хочеться якось, щоб це було більш мрачненько. Ми пробуємо, здається, стає краще. Горищі ледь чути миші, гризуть горіхи тоторішні, а я вже спорядив на плічник місця колишні, стали комишні. Це, власне, все про етап накоплення, бо далі це все уїжджає в волшебні руки нашого звукорежисера, який невідомим нам чином вміє робити з того, що ми можемо, то, що ми хочемо, або принаймні щось дуже-дуже схоже, але це вже інша історія, яку ми спробуємо розказати наступного разу. Мушу традиційно сказати, що підписуйтесь на наш канал, слухайте нашу музику, яка ближчим часом буде ще доступнішою, бо взимку, сподіваюсь, так і вийде великий альбом гурту Алкоголь укулеле з, так би мовити, відомими хітами і новими піснями. Stay tuned, донатьте на доступні вам банки. Якщо у вас немає доступних банок прямо в цю хвилину, в описі цього відео є посилання на нашу банку зі збором на пікап для НГУ Спартана. Шануймося. Дякую.